У зв'язку із карантинними заходами особистий прийом громадян Закарпатській обласній державній адміністрації призупинено, але влада залишається на зв'язку. У вівторок, 24 березня, в ОДА відбудеться пряма телефонна лінія «Запитай у влади», під час якої громадяни можуть поспілкуватися з виконуючим обов'язки голови облдержадміністрації Олексієм Гетьманенком. Звертатися можна із 17.00 до 18.00 за телефоном 0800 502 70 80. Дзвінки безкоштовні.